Щодо прокуратури, в нас є величезна проблема, в нас немає незалежної прокуратури. Є генеральний прокурор Луценко, який всупереч Конституції, спеціально під нього поміняли закон для того, щоб Луценка призначити генеральним прокурором. Сьогодні Луценко виконує політичні замовлення президента Порошенка, який поставив його на цю посаду, і порушують кримінальні справи на замовлення. Щодо скасування депутатської недоторканності, я згоден. Наша фракція голосувала в першому читанні зміни до Конституції. Ми готові голосувати в другому читанні зміни до Конституції і скасовувати депутатську недоторканність. Але дуже важливо, розумієте, щоб в Україні були незалежні суди, незалежні правоохоронні органи. Тому що коли прокуратура виконує політичні замовлення, наприклад, проти мене порушена право. Я точно знаю, що це завдання президента Порошенка для того, щоб нас... Це ви не гіпотетично говорите, це правда, є кримінальна справа, яка стосується вас? Ну, звичайно, звичайно. І є навіть таємне рішення Печерського районного суду від 2 березня, де вони в таємному режимі, не повідомивши ні мене, ні моїх захисників, яких я мав би найняти, де вони прийняли рішення про вилучення документів. Тобто це безпреділ чистої води, це політично мотивована справа. Крім того, проти моїх колег Андрія Лозового, Сергія Рибалка, Балки, інших народних депутатів, порушені справи. Луценко не порушує справу проти Льовочки, на якій 4 роки керував адміністрацією Януковича і розганяв Майдан. Луценко не порушує кримінальну справу проти Бойка, який півмільярда доларів украв на вишках Бойка. Луценко не порушує інші справи, тому що там є договорняк між Порошенком і Льовочкиним, Бойком, а за те на Ляшка, на моїх депутатів вони справи порушують. Тому ми за скасування депутатської недоторканності, але водночас ми наполягаємо на тому, що мають бути радикально реформовані ці правоохоронні органи, але прокуратури, якраз... судів, суди. І ми вважаємо, що справжня реформа прокуратури – це звільнення всіх до одного прокурорів. Бо насправді реформи прокуратури не відбулося, поміняли генерального прокурора і поміняли чоловік 30 прокурорів. А всі інші залишилися ті самі. Крім того, на цьому тижні знову Порошенко протягнув у парламенті, переламав через коліно парламент і протягнули зміни до кримінально-процесуального кодексу під розмовами про те, що, мовляв, треба засудити Януковича. 56-10. Так, що треба, мовляв, засудити Януковича, насправді протягнули зміни до кримінально-процесуального кодексу, які надають драконівські повноваження для прокуратури, надзвичайно обмежують повноваження захисту і можливості для захисту підозрюваних і обвинувачених. Тобто, на кого вказуватиме президент, будуть фальсифікувати кримінальні справи і пачками їх ліпити і передавати до ручного суду, яким керує адміністрація президента. Судова реформа, якраз вона ж то проголосована повністю, якраз і втілення її вже стартувало, а скасування недоторканності тільки у першому читанні і поки що зависло. Я не бачу насправді судової реформи в Україні, і я думаю, що і громадяни України не бачать цієї судової реформи. Тобто навіть голосування за зміни до Конституції – це все ще не судова реформа. Фракція Радикальної партії не голосувала за зміни до Конституції, ми не голосували за інші закони про так звану судову реформу з однієї причини, тому що ми не віримо в щирість намірів президента Порошенка. Ми бачимо його прагнення узурпувати судову гілку влади для того, щоб керувати нею в ручному режимі, для того, щоб судова гілка влади виконувала команди адміністрації президента Порошенка. Порошенко намагається зберегтися при владі і він хоче встановити монополію на насилля і монопольний вплив на судову гілку влади, на прокуратуру, на спецслужби і на всі інші структури. Тому що рейтинг Порошенка падає і єдина можливість його триматися при владі і перебиратись на наступні вибори – це зловживання, це монополія влади. Радикальна партія ніколи, ніколи, наголошую, щоб про нас не розказували, не брехали наші опоненти, ми ніколи не голосуємо за ті закони, які б дали можливість узурпувати владу. Тому що в нас перед очима Майдан. Щодня узурпація влади Януковичем привела до кривавих жертв. Якщо Порошенко буде робити те саме, узурпувати владу, це буде новий Майдан, нова революція і нові жертви. Давайте до речі, за зміни до кримінально-процесуального кодексу, коли ви звернете увагу, голосували і представники опозиційного блоку, і фракція Тимошенко голосувала за зміни до до КПК. А водночас, коли в той же день розглядався законопроект про єдиний реєстр військовозобов'язаних, ми знову бачимо злиття троянських конів опоблоку і московської зозулі Тимошенко. Вони не голосували за єдиний реєстр військовозобов'язаних. До речі, 3 роки підряд ні московська зозуля, ні троянські коні із ОПОБЛОКу
Блоку не голосують за фінансування армії, вигадуючи будь-які приводи. Mm-hmm. Можете ви уявити, воююча країна залишити без фінансування mm-hmm. армію? Я думаю, що це абсолютно неприпустима річ, бо відсутність фінансування армії – це ставити під ризик життя і здоров'я наших мужніх захисників вітчизни. Тут можна говорити про джерела, різні варіації звучали, звідки ці гроші мають іти. В будь-якому разі це бюджетні гроші. Байдуже, одну секунду, щодо джерел фінансування армії. Байдуже, які джерела. Наше головне завдання – захистити наших мужніх воїнів для того, щоб вони живими повернулися додому. Для цього треба останнє зняти, віддати, знайти ті джерела, дати їм зброю, дати їм броню, дати їм нормальне харчування, обмундирування. Я вважаю абсолютно вигадані будь-які причини для того, щоб не фінансувати нашу армію.